Прошу, пане Андрію. Пане Іване, ви якраз на останок за фіналом, тому почнемо слухати думки народних депутатів, ваших колег, які ми записували у парламенті цього тижня. Угу. Прошу. Для того, щоб відповісти на ваше питання, його треба розбити, на мою думку, на дві частини. Яка мета була мінських домовленостей і, зокрема, питання перемир'я і затища на фронті? Це встановити мир, щоб припинили гинути люди. А яка мета виборів в окупованих тепер районах? Очевидно, це не ця мета, не мир, тому що мир – це мета самого Мінська. А мета виборів – це вже повернення конституційного ладу українського на цю територію, повернення законів, порядків і нормального господарського, соціального, духовного життя українців і інших народів, які там представлені на тимчасово окупованій території. Так от, треба чітко розуміти послідовність. Не мінських пунктів, які писалися вночі після напружених чи під час напружених переговорів, а саме послідовність стратегічної досягнення цілей. Перша ціль – це перемир'я і мир. І друге – обладнання нашого конституційного порядку і життя на цій території. Тому для того, щоб повноцінно виконати другу стратегічну ціль, це порядок і нормальні умови життя українців, треба розглянути, і зараз слушний момент для цього, щоб вибори на сьогоднішніх окупованих територіях Крима і двох східноукраїнських областей проводити не в цьому році, і не в наступному році, і, можливо, не в 18-му, і не в 19-му році, а в 2020 році, для того, щоб провести за цей час дешовінізацію, денацифікацію цих територій, які на сьогоднішній день зазнають не тільки впливів бандитських, а й впливів агресивної пропаганди. Як стерилізація звучить? Якщо? Це звучить повночним як стерилізація. Дешовінізація – це певною мірою чистка мозгів від того накипу пропагандистського, який зараз в односторонньому порядку зазнає українське населення на цих територіях. Коли вони повністю дезорієнтовані, коли вони українську мову забули, коли вони забули взагалі, що таке світові реалії, тому що вони живуть зараз, вимушено живуть значною мірою під впливом цієї пропаганди, яка просто викривляє світ. Тобто ви вважаєте, що можемо брати на себе відповідальність і проводити так звану чистку мізків? Я говорю тільки про те, що я сказав. Дешовінізація, денацифікація, як це робилося в тих країнах, які страждали від нацизму, а сьогоднішній російський шовінізм – це та сама форма неонацизму, яка побутує зараз на окупованих територіях Криму і східних українських областей, частини їх. Ні у кого немає тут заперечення певних ремарок з цього приводу? Ні? Ну, я 2020 рік, загалом дешовінізація, чистки мізків. Ну, заперечення смисла нет висказувати, поскольку кожен висказує у нас порядки демократії, свою точку зрения. И я, и моя коллега, и народный депутат уважаем. Это демократия, а не демократизация. Да, уважаемый депутат, мы прекрасно понимаем, о чем говорит наш коллега, но это не значит, что мы точку разделяем. А что касается практической реализации высказанной позиции моего коллеги, то я думаю, это очень сложно будет реализовать на практике и на государственном, и на местном уровне, потому что слишком много вопросов возникнет у местного населения и у также населения из других областей Украины.